Вечір добрий. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки доби. Про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. Томус в Ужгороді – презентація важливого документу. Судовий розгляд – продовження резонансної справи. Не можна під забудову – доля облмуздрамтеатру. Кір атакує – ситуація із захворюваністю. Верховна Рада закріпила в Конституції курс на ЄС та НАТО. За прийняття законопроекту 9037 у цілому на засіданні 7 лютого проголосували 334 депутати. Прийняття рішення зустріли оплесками. Це незворотність нашого європейського вибору, це початок справжньої євроінтеграції. Україна буде в ЄС і НАТО, заявив після голосування спікер Верховної Ради Андрій Парубій. Президент Петро Порошенко перед голосуванням назвав 7 лютого історичним днем. Ну і далі продовження теми. Україна не зверне з курсу на НАТО. Верховна Рада конституційною більшістю закріпила європрагнення в Конституції. Тепер усі представники влади зобов'язані у своїй діяльності дотримуватися стратегії на зближення з західними партнерами. А кінцевий результат – членство в обох альянсах. Напередодні важливого голосування ходили чутки про те, що деякі депутати торгуються і намагатимуться заблокувати зміни. Проте після виступу президента на табло висвітилося 334 голоси. Хочу наголосити, що зараз, прямо зараз, під час прямої трансляції, в Кремлі дуже уважно спостерігають події з Верховної Ради. Не дочекаєтесь. Не буде сьогодні у вас радості. І Верховна Рада сьогодні продемонструє ту єдність, яка демонструється останні 4 роки. В Ужгороді представили копію Томуса про автокефалію Православної Церкви України. Щоб на нього подивитись, в атріумі обласної адміністрації зібралося чимало громадян. На заході були присутні єпископ Ужгородський та Закарпатський Православної Церкви України в Варсонофії. 6 січня Українська Православна Церква нарешті отримала Томос – документ, що підтверджує автокефалію Православної Церкви України. Цей день, без сумніву, можна вважати історичним, адже чекали його не одне покоління українців. І тепер копію презентують на Закарпатті. Є опис всіх прав та свобод нашої церкви, і ми бачимо підпис самого патріарха Варфоломія. Це епохальна подія, яку чекали українці і Україна більше як 1000 років, можна сказати відкрито. 1030 років наша церква не мала незалежності. Ось тепер ми є повністю автокефальні незалежні. Томос – це ще один крок від Росії, країни-агресора, і справжнє визнання, що українська церква канонічна. Навіть судячи з реакції самої Росії, це варто було зробити. Хоча це зовсім другорядне, головне те, що Українська Православна Церква давно заслуговувала на офіційне визнання автономії, автокефалії, незалежності від Росії, від Московської церкви. Окрім священнослужителів, отримання незалежності Української Православної Церкви чекали і самі віряни. Дуже важлива історична подія. Я думаю, що в майбутньому нас буде набагато більше прихильників нашої Української Православної Церкви. Звісно, важливий. Його дуже довго чекали. Ми дуже раді цьому. І ми тепер завоювали свою церкву. І ми дуже-дуже раді. У документі є опис прав та свобод нашої церкви, підписи патріарха Варфоломія та всіх членів синоду. З адміністрації копія Томоса буде передана по усіх парафіях єпархії у кожному куточку Закарпаття. Також священнослужителі помолилися за Україну, а владику Варсонофія відзначили найвищою нагородою області. Приємно. В Україні набув чинності закон про валюту та валютні операції. Про це повідомляє прес-служба регулятора. Усі нововведення можна умовно розділити на дві групи – для бізнесу і для населення. Зокрема, вказані зміни дозволяють бізнесу репатріацію дивідендів в іноземній валюті за 2018 рік та скасовують вимогу щодо попереднього резервування коштів у гривні для подальшої купівлі валюти. Окрім того, знижується норма обов'язкового продажу валютних надходжень бізнесом з 50 до 30%, починаючи з 1 березня. Законом також надається можливість населенню проводити операції з онлайн-купівлі іноземної валюти на банківських металів на суму до 150 тисяч гривень не в операційній, а в календарний день. Живі гроші замість субсидій. З 4 березня понад 2 мільйони пенсіонерів почнуть отримувати гроші на оплату комунальних разом з пенсією. Ще понад мільйон громадян зможуть забрати монетизовані субсидії в Ощадбанку.
Президент сьогодні провів нараду з профільними міністрами і офіційно запустив програму. Саме зараз о 15:42, 6 лютого, ми з вами запускаємо довгоочікувану систему монетизації субсидій, тобто грошових виплат малозабезпеченим верствам населення. В середньому розмір виплати складає 1500 гривень. І після того, як отримувач субсидії розрахується за спожиті послуги, кошти готівкові залишаються в його розпорядженні. Економиш газ, поповнюєш свій бюджет. Монетизація субсидій в першу чергу спрямована на те, щоб підтримати соціально незахищені верстви населення, підкреслив президент. Тепер ці гроші отримають люди, а не облгази, які за останні роки призвичаїлися завищувати суми в платіжках, аби доїдати державний бюджет. А хтось дозволяє собі це все перекреслювати і виставляти захмарні рахунки, це є неприпустимо. Тому і незаконно. І незаконно. І люди не будуть платити за них, і ми захистимо людей. Від березня система зміниться для понад 3 мільйонів домогосподарств. Пенсіонери почнуть отримувати кошти разом з пенсією або на картку, або у відділеннях Укрпошти. Решта ж громадян, які потребують допомоги держави, зможуть забрати готівку на комунальні в будь-якому відділенні Ощадбанку. До 20-го вони повинні будуть розплатитися за житлово-комунальні послуги, з 12-го вони можуть прийти в Ощадбанк, пред'явити паспорт, отримати кошти і прямо там же в Ощадбанку вони можуть розрахуватися за житлово-комунальні послуги, не відходячи далеко. Діятиме ця система за жорсткими правилами. Той, хто прострочить платежі, буде позбавлений права на відшкодування. Натомість держава зобов'язується за рахунок Нафтогазу в найкоротші терміни забезпечити громадян лічильниками. Коли програма монетизації запрацює на повну силу, вона дасть ефект колосальної економії і контролю за бюджетними грошима, переконує міністр. Раніше кошти ходили на папері. І дуже важко було проконтролювати, наскільки вони ефективно використовуються, наскільки ми адресно доходимо до тієї людини, яка їй потребує цю допомогу. Основна ж мета програми – допомогти найбіднішим. Це один із кроків стратегії із боротьби з бідністю в Україні, пояснив президент. Ми довіряємо людям. Це є ключовий меседж, в тому числі і монетизація субсидій спрямована на подолання бідності, боротьбу з бідністю, коли гроші, які зекономлені, залишаються в розпорядженні малозабезпечених і підвищують їх рівень соціального захисту. Але найбільший ефект дасть складова антикорупційна. Мільярди гривень, які зараз держава переплачує облгазам, залишаться в бюджеті і зможуть бути спрямовані на розвиток економіки і підвищення соцзабезпечення найменш захищеним верствам населення. На ремонт доріг в межах Закарпатської області передбачили значну суму коштів. Уряд виділив додаткове фінансування на ремонт доріг державного значення. 6 лютого Кабмін України на своєму засіданні розглянув звернення Закарпатської облдержадміністрації про крайню необхідність виділення коштів на ремонт доріг державного значення, які перебувають в катастрофічному стані. Уряд хоч і не повністю задовольнив потребу в коштах, але виділив додаткове фінансування для Закарпаття, наголошує Геннадій Москаль. Ремонт доріг почнеться після проведення тендерних процедур, що й не дозволить погодні умови. Додаткові кошти виділені в тому числі і на міст через ріку Теребля в СМТ Буш Тячівського району, що на автодорозі Мукачево-Рогатин. Старий міст уже більше 10 років перебуває в аварійному стані. На добудову нового мосту, який почали зводити ще в 2008 році, зараз виділено 26,5 мільйонів гривень. У Мукачеві пограбували пологове відділення центральної районної лікарні. Вкрали понад 6 тисяч доларів, 1000 євро та 27 тисяч гривень. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини пограбування та шукають зловмисників. Відомо, що зловмисник заліз у кабінет через вікно. Триває розслідування. За даним фактом наразі відкрите кримінальне провадження за статтею 185 частиною 3, тобто крадіжка скоєна шляхом проникнення, встановлюються особи, які можуть бути причетними до даного злочину. Так само не можемо поки що говорити і про суму, оскільки це все тривають слідчі дії. У Мукачівському міськрайонному суді відбулось чергове засідання по резонансній справі жорстокого вбивства у Нижній Апші, яке стало ще навесні минулого року. 15-річного хлопця звинувачують у вбивстві свого товариша. Деталі судового засідання – далі у матеріалі.
7 лютого у Мукачівському міськрайонному суді відбулося судове засідання у справі жорстокого вбивства дев'ятикласника із села Нижня Апша Тячівського району. У ході слідства встановлено, що між загиблим та підозрюваним виникла сварка, у ході якої останній ухопився за ніж та порошетив тіло свого товариша, нанісши йому майже 30 колото різаних ран, від яких юнак помер на місці. У залі суду 7 лютого підозрюваному обрали міру запобіжного заходу, адже термін попередньої днями спливає. Запобіжний захід у виді тримання під вартою по 5 квітня 2019 року, включно, без визначення розміру застави. Ухвала оскарження не підлягає. Тримання під вартою є найбільш суворою мірою запобіжного заходу. Судді аргументували, чому прийняли саме таке рішення. Відноситься до особливо тяжкого злочину. А там існує ризик, що він буде виконувати покладені на нього обов'язки, та він не буде виконувати покладені на нього обов'язки та зможе переховуватися від суду з метою уникнення кримінальної відповідальності, усвідомлюючи тяжкість покарання, яка загрожує йому в разі визнання вини. Даний ризик підтверджується тим, що обвинувачений проживає в прикордонному районі з Румунією за декілька кілометрів від державного кордону. Батьки останнього є підприємцями, забезпечені та заможні, вільно виїжджають за кордон та мають об'єктивну можливість вивезти сина за межі України. Малолітнього підозрюваного обвинувачують у особливо тяжкому злочині за частиною першою статті 115 Кримінального кодексу України. Суд, перевіривши обвинувальний акт на предмет відповідності вимогам закону, дослідивши матеріали клопотання про обрання обвинуваченому запобіжного заходу у виді тримання під вартою без значення розміру застави, заслухавши думку сторін кримінального провадження, ухвалив призначити до колегіального судового розгляду у закритому судовому засіданні кримінальне провадження 15 лютого 2019 року. Тож подальший судовий розгляд проводитиметься у Мукачівському міськрайонному суді. Закарпатська поліція розшукує жителя села Нижня Апша Тячівського району Йовдея Василя Івановича 1988 року народження. Чоловіка підозрюють у вчиненні злочину, передбаченого пунктом 11 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Вдарив пляшкою та добив поліном. Закарпатця судитимуть за умисне вбивство. Берівська місцева прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно місцевого мешканця, який обвинувачується в умисному вбивстві. Йдеться про злочин, який стався в листопаді минулого року у приватному помешканні потерпілого. Так, у ході сварки, яка виникла між чоловіками під час застілля, 44-річний підозрюваний вдарив знайомого пляшкою по голові, однак цього йому виявилось замало, тому він наніс ще ряд ударів дерев'яним поліном. Отримані рани виявились смертельними. 49-річний власник будинку помер на місці події. За скоєне йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Майже 18,5 тисяч пачок цигарок намагався провести Україна через кордон на Закарпатті у спеціальному сховищі фури з вантажем шкіри. Під час поглибленого огляду вантажівки скані української реєстрації в пункті пропуску ТИСа виявили приховані від митного контролю цигарки. Знайшли цигарки у днищі причепа рефрижератору у спеціально облаштованих сховках. Українець, перевозячи вантаж шкіри великої рогатої худоби, планував перетнути кордон з Угорщиною, рухаючись до Італії. Наразі складено протокол про порушення митних правил. Цигарки та причіп вилучили, повідомили в головному управлінні ДФС у Закарпатській області. Прикордонницю з Тячева затримали на хабарі від контрабандиста. Прикордонниця Мукачівського загону за винагороду допомагала контрабандистам, повідомляє прес-служба військової прокуратури Західного регіону України. Друга частина хабаря у розмірі 680 доларів США призначалася за надання інформації контрабандисту про час та місце розташування прикордонних нарядів для подальшого переміщення тютюнових виробів через державний кордон України. Загальна ж сума хабара складала 1040 доларів США. Територія біля обласного Закарпатського музично-драматичного театру має залишатись вільною від забудови. На цьому під час прес-конференції наголосив ужгородський міський голова Богдан Андрієв. Нагадаємо, наприкінці літа 2016 року для початку будівництва біля драмтеатру зрубали ялинки. Проте 2 вересня члени виконкому міськради прийняли рішення про скасування надання містобудівних умов та обмежень щодо цієї забудови. Незадоволені власники оскаржували ці та інші рішення в судах, а міська влада продовжувала відстоювати принципову позицію щодо неприпустимості забудови. Закарпатський окружний адміністративний суд зобов'язав Ужгородську міськраду зареєструвати декларацію про початок будівельних робіт на площі перед драмтеатром. Мерії кажуть, робити цього і не думають, а рішення суду планують оскаржити. Забудова цих ділянок, вона фактично закриє фасад будівлі театру імені братів Шерегіїв,
і не прикрасить цю територію, яка є фактично такою зоною відпочинку для ужгородців, для гостей нашого міста. Це вулиця Льва Толстого, це провулок Мостовий. Наприкінці літа 2016-го для будівництва підприємці зрубали ялинки перед входом. Такі дії забудовників обурили громадськість. Тоді ж виконком прийняв рішення про скасування надання документації для забудови, а також скасували працівники ради декларацію на початок виконання будівельних робіт. Невдоволені власники оскаржували рішення в суді, а в мерії звернулися до поліції. Вже існує кримінальне провадження стосовно незаконного відчуження земель, вибуття цих земель з комунальної власності. Воно зареєстровано у травні 2018 року. Суд вважав, що не існує підозр вважати, що ці земельні ділянки можуть бути знищені чи забудовані. Але разом з тим тепер були вчинені дії, з яких випливає, що є реальна загроза забудови цих земельних ділянок. Також в мерії запевняють, що постанову суду про зобов'язання видати декларацію на будівництво не можуть виконати із юридичного боку. Виконавче провадження, яке надійшло до нас 28 січня 2019 року, не може бути виконано, оскільки чинним законодавством на даний час не передбачено відновлення декларацій, які були скасовані з тих чи інших причин. Просто відсутня процедура відновлення. В мерії кажуть, забудову площі не допустять. Відтак, міський голова Богдан Андрієв повторно підписав заяви до слідчого Нацполіції про залучення Ужгородської міськради як потерпілої сторони у кримінальному провадженні та про накладання арешту на цю та суміжні дві земельні ділянки у провулку Мостовому. В Ужгороді на вулиці Легоцького вщент згоріла автівка. Про займання автомобіля на околиці міста повідомив спецконтроль. Це сталося близько 6 ранку біля закладу «Дублін». На місці події працюють пожежники та поліція. Причину пожежі та збитки встановлюють експерти. Патрульні Закарпаття затримали мікроавтобус з горілкою, яку везли без відповідних документів. На автотрасі Київ-Чоп зупинили авто, в якому виявилось чимало товарів без відповідних документів. Водій «Опеля» перевозив підакцизний товар, а саме алкогольні напої. Як виявилося, відповідних документів у чоловіка не знайшлося. Подальші обставини з'ясовуватимуть слідчі оперативного управління, оскільки за таке правопорушення передбачена кримінальна відповідальність. У Виноградові на пішохідному переході автомобіль збив 10-річного хлопчика, повідомляє відділ комунікацій поліції області. Повідомлення про інцидент надійшло на лінії 102 увечері 6 лютого. За викликом виїхали інспектори групи реагування патрульної поліції та слідчо-оперативна група. Вони встановили, що рухаючись вулицею Копанська, 43-річний водій «Фольксвагена», мешканець Виноградова, не впорався з керуванням та допустив наїзд на пішохода. Дитину забрала швидка. Хлопчик проходить лікування у районній лікарні. Загрози його життю немає. Водія освідчили, чоловік за кермом перебував тверезий. Відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху з потерпілими. Дитяче відділення Виноградівської райлікарні потребує капітального ремонту. Останній ремонт, та й то косметичний, проводили лише на початку 2000-х років. Інвентар в медичних палатах, а це дитячі ліжечка та ліжка для матерів, взагалі залишився ще з радянських часів. Капітально відремонтувати за фінансової підтримки угорських партнерів вдалося лише другий поверх дитячого відділення. У проблеми розбирались мої колеги. Трохи більше тижня тому я з синочком 5 місяців потрапили у дитяче відділення Виноградівської районної лікарні. Після огляду лікарем і уколів нас провели у нашу палату номер 40 на третьому поверсі. І тут я побачила кошмар, який просто не укладається в голові. Ось які нюанси, це ще так легко сказано, мене очікували. Води у палаті немає, в туалеті в крані води також не було. Таракани вилазять звідусіль і почувають себе як вдома. Скло між палатами розбите і просто заклеєне скотчем. Гарячої води немає. Це відео та пост однієї із жительок про умови в дитячому відділенні Виноградівської лікарні. За кілька днів ця публікація набрала тисячі переглядів та десятки негативних коментарів щодо умов для маленьких дітей з матерями. Далі дитяча постілька. Така. Це наша тумбочка. Собі там сидять воно.
Бабки виглядають. Умови в дитячому відділенні Виноградівської лікарні і справді не з кращих, але не всюди. Корпус дитячого відділення триповерховий. Якщо перший і третій потребують капітального ремонту і закупівлі медичного обладнання, то другий поверх завдяки підтримці угорців нещодавно повністю відремонтували і закупили все необхідне для належного лікування. Звичайно, що дитяче відділення номер один потребує капітального ремонту. Я думаю, що ви бачили знімки і зараз побачите, ще як будете в відділенні. Але кошти на капітальні видатки із районного бюджету на протязі останніх 3 років не виділялися. І проведення такого ремонту неможливе. Головний лікар медичної установи каже, що на території райлікарні, окрім дитячого відділення, є ще багато чимало інших, які потребують великих капіталовкладень на ремонти і закупівель медобладнань, ліків тощо. Однак районна рада не зрозуміло, з яких міркувань протягом останніх років виділяє мізерні кошти на медичні потреби. Кожен рік я як головний лікар подаю потребу у коштах для проведення капітальних ремонтів, для виділення коштів для забезпечення медикаментами, враховуючи, що не тільки капітальні ремонти, але і медикаменти, і харчування ми не забезпечуємо 100% хворих. І хочу сказати, що кошти не виділялися і на 2019 рік кошти не передбачені у бюджеті для проведення капітальних ремонтів. Хоча у лікарні є дуже багато чого треба зробити. Затягування ремонтів медичних відділень і корпусів всіх ланок в медичній галузі пов'язане не через дороговизну, а через бюрократичні та політичні баталії депутатів. Представники громад довго думають, з якого бюджету на потреби медицини району виділять гроші, каже головний лікар. Зрештою, лише меценати здебільшого вникають у суть медичних проблем. При прийнятті бюджету з районної лікарні було знято 2 180 000 і передано первинному центру медико-санітарної допомоги. Значить, якщо ми мали забезпечення тільки за заробітну плату повністю передбачено в бюджеті на усі 12 місяців, то на медикаменти ми маємо 25%, на харчування маємо 5-6%. На сьогодні ми не маємо повністю забезпечені на комунальні послуги, не маємо повністю коштів. І в 2018 році, в кінці 2018 року, на одній із нарад голови районної ради у лікарню було переведено стоматологів, які працювали у сільській місцевості, і пообіцяли, що нам додатково виділять кошти для на енергоносії і на заробітну плату, але на сьогоднішній день ті кошти не виділені. Наразі ж медикам Виноградівщини та їхнім пацієнтам доводиться чекати на покращення умов та допомогу спонсорів. Понад 700 випадків кору вже зареєстровано на Закарпатті з початку цього року. Цей вірус продовжує поширюватись, а лікарі не припиняють нагадувати. Єдиний спосіб берегтись від інфекції чи мінімізувати наслідки перебігу хвороби – це вакцинація. Ситуація з кором залишається напруженою у Закарпатті. Медики й далі продовжують діагностувати інфекційний недуг. За минулий тиждень зареєстровано ще 152 хворих на кір в області. Зараз у рекордсменах щодо реєстрації кількості випадків у нас є місто Перчинський район і також Хустський, Тячівський райони. Тобто там вже десь 100 і більше 100 випадків з початку поточного року. На інших адміністративних територіях також реєструється кір, але в меншій кількості. Загалом понад 700 випадків кору зареєстровано у закарпатців з початку цього року. Лікарі вкотре нагадують, єдиний спосіб берегтися від інфекції чи мінімізувати наслідки перебігу хвороби – це вакцинація. Нехтувати порадами медиків не варто, особливо під час епідемії. Питання корі, якось би нам би вже пора закривати, тому що вже 2 роки в нас є епідемія на Україні. Все горить і на Закарпатті, і летальні випадки, і дотепер, і ще ми маємо море непривитих дітей. Ми бачимо смерті дітей від корі
І, тим не менше, це нас абсолютно не спонукає піти і дитину вакцинувати. Лікар додає, навіть будучи інфікованими, хворі не спішать звертатися за медичною допомогою, плутаючи симптоми кору з симптомами ГРВІ. Кір теж починається з температури, але температура перші дні не є така висока. Коли вже є висип, то ми вже і не сумніваємося, і не розділяємо ці хвороби. Але перші дні при корі, звісно, дуже багато тече з носа, дуже вижажний кашель, якась така сльозотеча, і багато слизу, і болі за грудиною, і м'язевих болі, і таких аж дуже головних болей немає. Ці всі болі появляються вже з початком висипу. Ну, тобто перші 5 днів – це просто виражені просто соплі, кашель, сльози і температурка при корі. Лікар підкреслює, займатися самолікуванням ні в якому разі не можна, адже наслідки кору можуть бути летальними. Тож при перших симптомах недуги радить одразу звертатися за медичною допомогою та не забувати про щеплення. А от в Хусті з вівторка діти пішли на карантин. Останнім часом у місті фіксували тенденцію зростання кількості хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції. Який зараз рівень захворюваності на ГРВІ, а також на кір, розкаже моя колега. Така цілковита тиша наразі у всіх навчальних закладах Хуста. Із вівторка, 5 лютого, місто на карантині. Нагадаємо, таке рішення ухвалили у понеділок, 4 числа, на позачерговому засіданні Комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. На підставі інформації з охорони здоров'я Хуського відділення, на підставі моніторингу щодо відвідування учнями загальноосвітніх навчальних закладів та відвідування вихованцями дошкільних навчальних закладів. На підставі тих всіх даних, а дані у нас були досить не хороші, так би мовити, тобто біля 50% вихованців не відвідували дошкільні навчальні заклади. Хуст став ще одним закарпатським містом, де навчально-виховний процес призупинили. Олександр Липчей додає, навчання відновлять вже із понеділка, 11 лютого. Чим керувалося керівництво або взагалі члени цієї комісії, це безперечно, що призупинити процес можливо розповсюдження епідемії чи розповсюдження хвороби, щоб дітки побули вдома, бо безпека це в першу чергу має бути дотримана. Вчителі кажуть, канікули ці були і справді необхідністю. Учні, які хворіли, відставали у засвоєнні програмового матеріалу, і це створює певний дисбаланс у навчально-виховному процесі у цілому. На минулому тижні почалося масове захворювання. У мене, наприклад, у нашому 4-му Б-класі у п'ятницю вже аж 10 чоловік було відсутніх з причини хвороби. Ми прийшли у понеділок на роботу і деякі приходили вже після хвороби, але більшість ще далі продовжувала хворіти. І ми були змушені вирішити це питання, що зупинити весь навчальний процес у школі. Може так діти, ті, що не хворіли та не захворіють, а ті, що захворіли та постараються, як казати, буде можливість добре їх вилікувати. У відділі охорони здоров'я також прокоментували епідситуацію на Хущині. Тут запевнили, що епідпоріг наразі не перевищений, та розповіли про рівень захворюваності як на ГРВІ, так і на кір у місті та районі. Загалом по району у нас за минулий тиждень 313 випадків захворюваності на ГРВІ. З них 14 випадків кір, але йдуть по різному віковій категорії населення. Більшість група, вікова категорія населення – це є діти, які хворіють вірусними захворюваннями. Кір менше. Так, всього за останній тиждень у Хуському районі на ГРВІ захворіло 56 дітей віком до 4 років, віком від 5 років до 14 – 101 дитина. Із 15 до 17 – 36 дітей. Щодо Хуста, то тут за останні 7 днів вірус підхопило 49 дітлахів і також різної вікової категорії. Решта – це понад 200 хворих – дорослі. По кору станом на сьогодні у нас є 10 чоловік, які захворіли, дітей з них лише йдуть п'ятеро і п'ятеро дорослих, в тому числі одна дитина до року. Двоє міста йдуть і плюс район, бо в більшості у нас іде тенденція, спостерігається захворюваності локально, іде більше сіл Горінчево, Драгово, Золотарьово, Монастирець і десь місто Хуст.
До слова, наразі карантин у районі не введено. Тут навчання відновили лише з понеділка 4 лютого. Доти увесь січень діти відпочивали. Причина – сніговий колапс та незадовільний стан доріг. Щодо міських учнів, то їм зимові канікули теж продовжили на тиждень. За попереднім рішенням карантин – всього 4 дні. Однак ситуацію надалі освітяни та медики контролюватимуть як в місті, так і в районі. Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. В комфортних умовах оновлений фасад та система оновлення. Ямковий ремонт, відновлення дороги. На цьому випуск завершуємо. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. Побачимося у наступних випусках.